Російські окупанти обстрілюють Миколаївщину. Один чоловік загинув внаслідок ворожої атаки обласного центру. Росіяни також вдарили по кількох селах. Поранені 29 жителів області. Про ситуацію в регіоні в сюжеті Олени Горячової. Забив воду на кофійок. Вернувся за водичкою, слышу взрыв. Мене спасло те, що я тільки вернувся. Вихожу, товариша вже нету в живих. Страшно лежить. Пан Олексій розказує про трагічний випадок через ранковий обстріл Миколаєва. Артилерійський снаряд вибухнув біля гаража у будинку. Його друг щойно приїхав відремонтувати мікроавтобус, як раптом рвонуло. Уламками також пошкоджено дві машини. Одна з них згоріла. Удари наносилися по цивільним районам, по приватному житловому сектору. Жодних військових об'єктів, звісно, вони не поцілили, як завжди, тому що вони, здається, таке враження, що обстрілюють місто просто хаотично. У кількох приватних будинках пошкоджено дахи, вибиті шибки, двері, понівечені паркани. Перебиті дроти електромережі. Пані Вікторія радіє, що її рідні напередодні встигли виїхати з хати. Тут у нас вікна вибило, двері ударною волною. Воронка, там горіх попала. Якби попало в хату, то нічого би не було. Виїхали буквально декілька днів назад бабуся і батьки. За попередньою інформацією, місто знову обстріляли з гармати «Піон». Ворог гатить з неї по місту майже тиждень. Прицільність системи не дуже добра, проте вона здатна зруйнувати панельну багатоповерхівку. Через особливу небезпеку влада рекомендувала жителям околиць евакуюватись. Олена Горячева, Даніл Сліж, «Факти», СТВ, «Єдині новини».